Ця новина обговорювалась на сайті www.magnoliatv.com. Російська рулетка і трагічний фінал. В одному зі столичних кафе, що в Голосіївському районі, випадково застрелився молодий чоловік. Він з друзями відпочивав у кафе і в якийсь момент запропонував усім пограти в російську рулетку. Перший постріл взяв на себе. І цей постріл виявився останнім у його житті. Чоловік помер від кульового поранення голови ще до приїзду лікарів. Друзі загиблого кажуть, що не погоджувалися грати з ним у смертоносну гру. Але відмовити його від пострілу чомусь ніхто так і не зміг.